Кооперативний рух, який постав у вигляді спілок, сколихнув українське село, яке щойно прокинулося від кріпацтва. Так було наприкінці 19 століття. Великі надії на організацію громадських сил покладають і тепер, на початку 21 століття. Наш експерт сьогодні – Павло Солтисюк. Мої вітання. Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у кооперації йтиметься про таке. В якому напрямку рухатись громадам? Перший національний аграрний кооператив заручився підтримкою. Наше село, таке оспіване і звеличене, опинилося на межі виживання. І сталося це не вчора, і сталося не раптово. Напевно, немає сенсу розказувати про ті 7 бід, які нині існують. Краще пошукаємо, як кажуть у приказці, один одвід. Куди рухатись громадам далі? Як це робити? Тому що останніх років 20 вони практично тільки котилися. Мені часто приходиться спілкуватися з людьми, і я бачу дійсно ці зневірені душі, сумні очі. Але є одна радісна риса в наших людей – те, що люди наші не опускають руки. Павло Солтисюк – член першого національного аграрного кооперативу. Займає активну громадську позицію. Упевнений у перспективі кооперативного руху. І коли починаєш з ними спілкуватися, дійсно наших людей жалко, тому що ми бачимо, що за останні 20 років нас не дбали про людей. Подивитися на ці розцінки, на ці ціни, тобто люди витрачають уйму часу, уйму зусиль своїх, і воно взагалі знецінено. На це просто неможливо спокійно дивитися. Я скажу так, що в мене батьки також мої живуть в селі. Я добре бачу, скільки це коштує, як воно це дається. І в кінцевому результаті це просто це образливо. А приємним є те, що наші люди все-таки вірять в те, що буде все краще. Вони не опускають руки. Оскільки ми вже спілкуємося зараз з людьми, я бачу, що навіть самі громади починають самі об'єднуватися. Такі маленькі кооперативи. Да, на початку вони ще не знають навіть, тобто, який воно має мати вигляд. Але вони навіть ще не знають, що це кооператив, напевно, просто об'єднуються. Вони не знають, що це кооператив, так. Тобто, люди розуміють, що все в їхніх руках. І навіть враховуючи, що зараз буде проходити ця адміністративна реформа, вони розуміють, що все сподіватися потрібно тільки на себе, насамперед. Ми зараз готові надати ту необхідну допомогу цим людям, тобто якийсь там супровід. Ми вважаємо насамперед, що праця сільських людей повинна бути достойно оцінена. Тому що дивишся на ціни, скільки людина отримує за те, що вона виростила, і яка ціна, тобто за яку ціну забирають, це ненормально. Ми вважаємо, що об'єднання громад, назвемо його, воно має вигляд кооперативного руху. Це єдиний вихід в даній ситуації, тому що зараз потрібно сподіватися тільки на свої сили і на себе. Громади повинні об'єднуватися між собою. От ви стали членом першого національного аграрного кооперативу. Значить, ви у цю справу повірили. От що примусило вас особисто довіритися такій справі? Знову ж таки, часте спілкування з людьми, коли ви спілкуєшся. Скажу відверто, перша реакція людей не завжди така. Тобто вони привчені не завжди позитивно. Вони привчені, що за 20 років їх ображали. Їх і довше ображали, і обманювали. Я буду говорити за часи нашої незалежності. Але коли чуть-чуть довше розмовляєш з людьми, вони хочуть змін. Вони будуть мінятися. У них це бажання є. От коли дивишся, що в людей є бажання, потрібно допомагати, дякуючи, скажімо, що в мене є така можливість, хочеться допомагати людям. Ми зараз на даний момент звертаємося, першочергово в нас є, окрім того, що ми працюємо з місцевими громадами, ми також намагаємося працювати з бізнесменами, громадськими іншими об'єднаннями. Хочеться подякувати то, що в першу чергу на нашу пропозицію відгукнувся благодійний фонд зміцнення громад в особі Василя Тетяни Павліни і громадське об'єднання новостворене, нова економічна політика в особі Демчака Олега Вільяновича. Тобто у нас повністю взаєморозуміння. Я думаю, що якщо ми будемо разом, ми досягнемо якихось певних успіхів. Що кооперативний рух – це прямий шлях до успіху, доводили на презентації першого національного аграрного кооперативу. Було цікаво, послухаймо. Ми, вивчаючи досвід, безумовно, і закордонних партнерів, вивчаючи
ті можливості і ресурси, які є на сьогоднішній день в Україні, зробили для себе висновок. Концентруватися в першу чергу треба на проєктах і програмах забезпечення роботою, забезпеченням ось задоволення першочергових потреб кожної сім'ї. І відповідно, один із дійсно таких дуже яскравих пілотних прикладів, близько 600 сімей взяло участь у програмі, в межах якої передбачалося вирощення фасолі відповідного сорту. Насіннєвий завод корпорації «Сварог-Вестгруп» забезпечив хороше якісне насіння фасолі. Відповідно, люди його отримали і зараз вирощують під гарантовану ціну викуп восени. Ми орієнтовно робили розрахунок, що кожна родина, яка засадила 10 соток і гарно доглядає, в середньому отримує прибуток близько 300 доларів. Для села це чудова можливість для сільської родини, наприклад, зібрати дітей до школи, чи поліпшити, вирішити ту чи іншу проблему. Але питання стоїть в більш комплексному підході, і якраз формат кооперативного руху ідеально для цього підходить. Тому що можна вирощувати не одну культуру, можна дійсно долучати програми з розвитку тваринництва, можна розглядати формат роботи у фермерських господарствах. І все це разом дає отой потужний ефект синергії, який дозволить почувати себе більш комфортно і впевнено на рідній землі. Я вважаю, що надзвичайно знаковим і потенційно спроможним є те, що в реалізації даного проєкту зацікавлені не тільки самі громади, не тільки є окремі ініціативи людей, але й виступати партнерами в реалізації таких справ готові великі потужні агроформування, зокрема корпорація «Сварог-Вестгруп». У цьому є колосальна перспектива, тому що якби не хотіла людина працювати, не знаючи специфіки роботи європейського ринку і відповідно вимог, не маючи досвіду роботи в організації великих масових робіт, людина приречена на те, що вона дійсно здає перекупнику по мінімальній ціні ту чи іншу вирощену продукцію. Або якщо це фермер, він за роздрібними цінами купує пальне, купує насіння, засоби захисту, інші напрямки роботи і відповідно втрачається та прибутковість, яка могла би бути досягнута та за умови кооперації, тобто об'єднання зусиль. І в цьому випадку виграють абсолютно всі. По суті, розвивається наша держава, яка має колосальний аграрний потенціал. Розвивається наші села, розвивається інфраструктура сіл, тому що для бізнес має свої правила. Він розвивається краще там, де є дороги. Відповідно, будуть вмотивовані чи то кооперативи, чи то бізнес-формування, відповідно, будуть покращуватися дороги, будуть об'єднуватися люди. Мислення людей, головне, зміниться, тому що ота загальна депресія, яка є ні для кого, на жаль, не секретом, вона призводить до того, що, по суті, ми втрачаємо величезну частину покоління за поколінням. Коли ж буде перспектива, коли буде динаміка, це все дасть ефект синергії, ефект розвитку. Благодійний фонд абсолютно вітає таку ініціативу, готовий поділитися своїми знаннями і досвідом, які здобуті під час міжнародних поїздок і обміном досвідів, під час зустрічей з людьми на селах. Є, по суті, ціла когорта людей, які готові вже сьогодні працювати і є дієвими і вмотивованими в роботу. В тому числі ми готові активно працювати над залученням грантових коштів для того, щоб створити початкову ефективну виробничу базу для кооперативу і для того, щоб навчити людей, яким чином максимально ефективно працювати в системі кооперативного руху. Як розвивати село? Вкладаючи в різного плану соціальні програми дуже багато коштів і формалізувавши цей процес ще в 2008 році у вигляді створеного благодійного фонду зміцнення громад, вдосконалюючи програмні продукти в цьому фонді, ми все-таки зрозуміли, що ми не можемо замістити функцію держави. В будь-якому випадку, ми не маємо на те ресурсів і можливості, і це взагалі було б алогічно. Про те, що все-таки воно не приносить позитивних змін на село. Ти вирішуєш деякі проблеми, ти вирішуєш якісь там ремонти або забезпечення високоефективної оргтехніки або якимись інтелектуальними класи в школи. Ти будуєш якісь
духовні заклади, церкви, костьоли і все, що з цим пов'язано, допомагаєш будь-яким релігійним громадам, тому що не принципово, яку віру ти віриш. Ти створюєш якісь умови для дитячих садочків, створюєш якісь речі, але в цілому це ніяк не змінює тенденції на селі. Воно все одно не покращує ситуацію в населених пунктах і втрачається з кожним роком, це ми знаємо, унікальна географічна специфіка поселення в Україні – це село. Основна стратегія – це як от зберегти отаку нашу унікальну конкурентну можливість в світі, в галузі АПК, як українське село. Ну, напевне, відповідь була зарита в такій напевно, важливішій книзі нашого сучасного світу, це в Біблії, да? Коли Ісус Христос сказав про те, що варто роздавати не рибу, а варто роздавати вудки, для того, щоб люди навчилися себе кормити самі, тому що всі можливості для цього є. І вивчаючи нові ринки в Європі, в світі, прийшли до того, що високу ефективність кожного квадратного сантиметра можна забезпечити виключно, якщо ми зробимо поступову селекцію, наголошую, селекцію кадрів, селекцію тих залишкових, але ефективних генів у людей, які народжуються і живуть в селі, або які жили в селі, народилися і живуть сьогодні в містах, але з часом я переконаний, що вони будуть повертатись, тому що це буде ринок роботи, це буде гарантована стабільна забезпеченість людини, його сім'ї, його планів життєвих в цій сфері. Це можна зробити виключно за допомогою інноваційних технологій, виключно за освоєнням високомаржинальних преміальних ринків. Благо, якраз з цим у нас все добре. У нас за забором саме великі ємки в грошах і саме преміальний ринок – це ринок Європейського Союзу. І нам сам Бог волів його освоїти максимально, скільки можливо. Я не можу зрозуміти, чому сьогодні, при всій повагі до Канади, да, чому вони мають поставляти низку нішових культур до Європейської Унії, якщо ми маємо можливості краще це робити, ефективніше, і що саме головне, з набагато кращої якості. І ми розпочали цей процес і побачили, що це складно, це ринки, їх треба завойовувати поступово, але це досить реально зробити не на виробничих масштабах в десятки, в сотні тисяч гектарів, це реально зробити локальними прикладами, де будуть задіяні і особисті селянські господарства, це 25, 30, 40 соток. Це і створення молодих фермерських господарств, наголошую, безпосередньо іменно створення. Якраз з тих молодих сімей чи молодих людей, які ніяк не зашорені, не закоксовані старими принципами, якимись накладеннями стереотипів, штампів 90-х років, де якби елемент порядності і бренда бізнесу, він трошки втрачений або не налагоджується. І створення, можливо, об'єднання фермерських господарств невеличких, які дадуть можливість освоювати преміальні ринки з високою ефективністю. Слідуюча стратегія, яка в цій сфері абсолютно бонусом випливає, або є в базі, це, звичайно, популяризація здорового образу життя, да? Тобто здорового харчування. А це можна досягнути виключно якраз методом контролю якості і забезпечення, вибачте, хендмейд продукції, величезно повертаючись унікального ресурсу, який є в Україні, це українського села. Жодна з держав Європи чи до світу не має такої специфіки. Їм треба когось перевозити на місце, треба когось поселяти, а це досить складно. Ми вирішили йти шляхом таким. Ми розглядаємо будь-які всі населені пункти Хмельницької області. Сьогодні повертаємося, тому що ми працюємо до Чернівецької області, про те, що дивимося на ті села, які вже історично, ті населені пункти і громади, які вже історично, попри всі проблеми, але виживають і мають той генетичний людський ресурс і потенціал, щоб щось зробити. І дуже добре видно це зверху. Використовуючи сьогоднішні нові технології, ми задіюємо в цьому році авіо, відповідно, транспорт, і дуже цікаво дивитися зверху на наші села. Яка така строката, але цікава позиція і політика. Ти летиш, і починаючи, долітаєш до будь-якого села, потрібно звернути увагу не на село, щоб зрозуміти, який там генетичний потенціал, яка там культура чи збережена, і чи варто з цим селом щось робити. Ти дивишся на цвинтар. От якщо цвинтар, навіть зверху видно, що там все чисто, гарно, всі могили доглянути,
ти можеш приземлитися і гарантовано з вірогідністю 90-100%, що це село має ще нормальні сім'ї, нормальних людей, і в яких можна вливати ці всі програми і потенціал, які дуже швидко відреагують і принесуть ефективне КПД тобі натомість на зустріч. І розробляючи економічні моделі для таких населених пунктів, ми беремо населений пункт і дивимося про його економічну модель. Спочатку робимо сканування його, що він на сьогоднішній день має, скільки сімей такого віку, всякого, скільки біологічних ресурсів, скільки вільних земель, хто орендує, який фермер, для того, щоб ніяк не пошкодити ту біосистему чи соціальну систему, яка вже створена історично, а навпаки, за допомогою цього сканування і розробки, прив'язуючись до специфіки ґрунтів, до специфіки людей, територіального розміщення, ти розробляєш економічну модель для будь-яких верств даного населеного пункту. Тим самим ти їм даєш можливість розпочати цей процес, створити бізнес-планування на 3-5 років наперед, щоб не селективно був такий обезьяний ринок, да, сьогодні, вау, сьогодні вирощуємо всі там горіхи, завтра вирощуємо капусту, післязавтра там курей, ще щось. Таку довгострокову програму, яка б дала можливість людям планувати свої життєві потреби. І не від тих, які забезпечать мінімум, там якісь просто елементи там, здорового, там, стандартного забезпечення там, одягом, якимись елементарними речами для життя існування, а можуть створювати деякі ресурсні резерви для забезпечення більш цікавіших планів, це так як навчання дітей більш високоякісне, так як якісний відпочинок, тобто для розширення світогляду. І в цій роботі там можна використовувати масу інструментарію, там і страхування, і лізингу, і фінансової допомоги. Тобто там розкривається величезний сектор і факторів, маса, які дадуть можливість навколо цих економічних моделей населених пунктів. Саме головне, цей запит у суспільстві про децентралізацію, зробити його під здоровим глуздом, виходячи з економічних обставин, так як це робиться в всьому світі, не через там якусь політичну або адміністративну волю, а через створення економічних платформ для того, щоб відбувалася децентралізація. Тобто ті населені пункти, які мають і включаються в програму розвиток власної громади, збільшують свою соціальну відповідальність, вони повинні виживати. Навколо них і повинні створюватися громадські об'єднання, як і територіальні. Можливо, ми не повинні масштаб брати, зразу піднімати державу, а почати з регіональних моментів. Успішні проекти, як по законам квантової фізики, вони будуть притягуватися один до одного. Тобто успішні люди будуть між собою зустрічатися. Ті, які намагаються не просто заробляти, а преслідують філософію, ідеологію якраз соціальної відповідальності, задоволення від того, що ти не просто там маєш і заробив мільйон, а що навколо тебе теж заробили. Тобі є приємно поділитися з цим процесом. Хмельниччина, вона має унікальні для цього можливості, специфіку ментальності людей. Вона, я сам не хмельничанин, але я вражений потенціалом, певною толерантністю, терпімістю, але причому характером і патріотизмом цим людей. Тут така поміж українська, польська, єврейська, вона видно, як в сільському селекції дала певний хороший процес гібридизації. Але ми повинні з вами не розслабитися, а засвоїти один момент, що гібриди, вони високоефективні, але часу дуже мало. Вони швидко втрачають свій потенціал, тому ми повинні багато зробити. Це просто той крок, який не можна відмінити. Тобто це той крок, який має бути на сьогоднішній день. Без нього реально виправити ситуацію дисбалансу між тим, що відбувається з виробництвом продукції, дрібними виробниками і те, що потрібно в місту, фактично нереально. Я повинен сказати, що будучи кожен день в різних регіонах України, я бачу ці тенденції, які відбуваються не тільки сьогодні на Хмельниччині. Наприклад, у Смілі, в Черкаській області, є прекрасний кооператив, який займається вирощуванням смороди. Ви подумайте, одне село виробляє 7 тисяч тонн смороди. Одне село. А починали з кооперативу, реально сьогодні побудували сховище на цю смородину, організували збут таким чином, що фури приходять в село, сховище забирають смородину і поїхали на реалізацію далі. Якщо поїдете сьогодні на Закарпаття, то ну, для мене було величезне здивування, коли я перший раз приїхав на
вважаю, найкращий ринок оптовий наш, який є сьогодні в Україні, це Шувар у Львові. І я зайшов у квітні павільйони, там, де квіти продаються. І вони в цих горшечках, гарно упаковані, все. У мене уява було, що це все походження Нідерланди, там, із тої частини. І коли я запитую власника ринку, Романа Степановича, кажу, скільки у вас тут імпортного походження товару? Він каже, якщо по квітах, так нуль. Я кажу, як? А це звідки все? Він каже, та це все Закарпаття. Ми буквально через декілька днів працювали по Закарпаттю. Там села, де людина приїхала звідкись, навчила щось робити, вони об'єдналися між собою, ціле село вирощує квіти. Але вони організувалися таким чином, що вони ці квіти не в конкуренцію один одному, там як ми жартували сьогодні трошки про те, що всі сіємо там картоплю осадимо, чи сіємо морку, там ще що-небудь інше. Вони цілеспрямовано знають, в якому напрямку вони працюють. І ціле село заробляє нормальні гроші в цьому процесі. Якщо Закарпаття сьогодні запитаєте, чи варто вирощувати соняшник на 3 гектарів землі, він скаже, звичайно. Якщо запитаєте кіровградця, він скаже, ні. А чого? Закарпатець каже, так не сутні вже соняшника змолотити і продати насіння. Я із 1 гектара маю 300 кілограмів меду, я з цього самого гектару маю соняшник, я з цього гектару маю біля 300 літрів олії, я з цього гектару маю 300 кілограмів макухи, я на цих 300 кілограмах макухи вирощую 6 тисяч бройлерів. І розрахунок закарпатця на сьогоднішній день, що він з гектара землі повинен у рік отримати 16-18 тисяч євро. 16-18 тисяч євро. І там, де вони об'єдналися, ви подивіться, сьогодні хто їздить по Закарпаттю, скільки з'явилося тепличних таких городів, які ще років 5-7 тому пустували або засаджувалися картоплею неефективно, якось Тетяна говорить, яку там по 70 копійок продавали. Вони сьогодні навчилися ефективно господарювати. І це той, власне, приклад, де генетично українцю дай можливість. Це як карасю, який спустили озеро, там він в мул зариється, і до того часу, поки дощ там налізнув якоїсь води, він все одно в мулі виживе. Так само українець, дай йому доступ до землі, дай йому щось робити на цій землі, створи умови для того, щоб він міг реалізовувати продукцію кращої людини в світі, чим українець, у даному випадку просто-напросто немає. Тому я з захопленням бачу цей проект походження кооперативів світових, якраз іде з України. І не ми запозичили в німців, а запозичили німці в нас. І кооперативний рух ми привезли в Сполучені Штати Америки і привезли в Канаду. Тому генетично воно нам притаманно. І має всі основи для того, щоб нормально закріпитися на території нашої держави. Ці люди знають, про що говорять. Кооператив є. А от наразі які основні задачі членів кооперативу? Ми розуміємо, що коли взагалі започатковується якась нова справа, завжди є оптимістично настроєні люди, є песимістично. Нам потрібно зараз більше працювати з людьми, скажімо, об'єднати на більш прогресивних, скажімо, людей, які готові до змін, ну і збільшувати цю кількість. Це наша першочергова зараз задача. Тобто нам треба допомогти людям повірити в свої сили. Ви більше зустрічаєте зараз позитивно налаштованих людей чи все ж таки негативно? Позитивно по двох причинах. По-перше, одні вірять, а другі сподіваються, що буде краще. Більше позитивно налаштованих людей. Люди дійсно хочуть змін, і я думаю, що все вийде. Дякую вам за участь у кооперації. Дякую і вам, шановні глядачі. Сподіваюся, ви провели час із користю. Якщо вам цікаво те, про що ми зараз говоримо, долучайтеся до нашої розмови уже за тиждень. Побачимось.